Наша громада одна із перших війшла в процес децентралізації ще в 2015 році. До нашої громади приєдналися три сільські гради. На сьогоднішній день це порядка 4300 жителів, які проживають у 19 селах нашої громади. Ми бачимо значні зміни. Ми в першу чергу вирішили вкласти кошти в наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Це наша мрія, мрія всіх наших жителів нашої громади, щоб на нашій території дійсно була така новітня школа. Порядка 35 мільйонів на сьогоднішній день вкладено вже в нашу опорну школу. І ви сьогодні бачите, який вигляд вона має. Це тільки початок. Внутрішні приміщення практично ми завершили ремонтувати. З весни закінчаться роботи по спортивним майданчикам, які також входять в загальний проєкт капітального ремонту нашої школи. І тому я думаю, що наша школа буде зразком не тільки для всього нашого району, для всієї нашої Дніпропетровської області. В нашій громаді 22 депутати сільської ради. Із них 11 – це жінки. У працівників сільської ради із 27 чоловік 12 – це жінки. У школі, в наших закладах освіти, 90% – це жінки. В культурі, в охороні здоров'я – це більше, ніж 50% жінки. І тому я хочу сказати, що, по-перше, подякувати всім нашим жінкам в переддень наступаючих свят, побажати, в першу чергу, їм витримки, здоров'я, і щоб в них все, всі їхні мрії збувалися. Саме головне, щоб вони розуміли, що їх чоловіки завжди підтримують, ми завжди їх поважаємо, любимо, і все зробимо для того, щоб вони себе комфортно почували. В реформу я вірила зразу, переконувала всіх. Тому в 2016 році органом місцевого самоврядування прийнято було рішення про створення опорного закладу. В 2017 році ми вже почали функціонувати як опорний заклад. І в нас Дніпропетровська обласна адміністрація повірила, тому вкладає колосальні кошти. Ви бачите, що в нас вкладається майже 60 мільйонів. Ви бачите, частина з них вже використані, частина в процесі використання. Школа оновилася абсолютно. Вона яскрава, вона європейська, в ній хочеться працювати, в ній хочеться навчатися. Надіюся, що молодь буде приїжджати до села, працювати, розвиватися, навчатися. І тим самим сільська місцевість буде розвиватися. І діти тут, я хочу сказати, ростуть духовно багаті. Хочеться в це вірити, хочеться змін. І щоб ці зміни відбулися, потрібно наполегливо працювати з вірою в майбутнє, з вірою в свою працю, з вірою в дітей, з вірою в людей. І тоді все обов'язково буде. 6 років у нас будинок сімейного типу. У нас проживає в нашій родині 9 прийомних дітей. І нас троє взрослих. Моя дочка, сама старша, я і чоловік. Я поройсь по господарству, а чоловік працює головним інженером на хлібопереробному підприємстві. Є у нас вже діти, які випущені з нашої родини. 2 дітей, які вже зовсім вже вийшли з сім'ї, які достигли 18 років. Ми спілкуємося, да, вони до нас приїжджають і вважають нас за рідних. Діти допомагають, держимо ми господарство, держимо ми городи. Значить, у нас в сусідньому селі ще дача є, це будинок моїх батьків ще. Ми держимо його для землі, тому що там хороша земля, ми садимо і город, і трави там багато. Держимо корову, держимо і птицю, тому що ж діти люблять молоко, у нас хлопці по очереді вправляються, тому що вони знають, який їхній день. Громада нам допомагає. Це дуже велика допомога, що нам виділяють кошти для придбання путівок для оздоровлення дітей. Діти всі оздоровлюються на морі гігієнічних. Дітям купляють шкільну форму, спортивну форму. Ми ж їздимо на заходи на День Святого Миколая, там на День захисту дітей, їдемо в Дніпропетровськ, сюди в цирк, нам виділяють транспорт, допомагають. Сюди звертаємося, коли нам треба яка допомога, нам сюди йдуть, кажуть, зразу вирішуються ці питання.